Фестиваль «Республіка» розпочинається на сцені біля ратуші виступами людей з інвалідністю. Глядачка Анна говорить, сьогодні буде слухати виступи в усіх локаціях. І настрій чудовий, люди чудові, дуже гарно виступають. Мені оця дівчина подобається з Дунаївців, Ріта називається. Сама вірші пише, ну не вірші, а пісні і авторські. Дуже гарно. Ведуча заходу Раїса Пап'юк розповідає, сьогодні виступати на республіку приїхали з усіх куточків області. Ми є представниками Хмельницького обласного товариства інвалідів. Приїхали із Дунаєвець, Хмельницького, Деражні, виконавців 10, ще 10 осіб в нас працюють, там виставочка декоративно-прикладного мистецтва. Тим часом у фортеці розпочав саундчек гурт «Агіазма» із Києва. Його учасник Ігор розповідає, на фестивалі втретє виконуватимуть важкий рок. У нас проста музика, рівна, у нас нема там здвігів якихось по ритмам, тобто цю музику легко сприймати, але вона важка, вона наповнена змістом і вона цікаво виглядає. Організатор фестивалю Андрій Зоїн говорить, виступи гуртів відбуватимуться в трьох локаціях – біля ратуші, Руської брами та на території фортеці. Виконавці на різних сценах представлятимуть різні музичні жанри. На Руській брамі буде такий рок, важкий. Тут будуть різні, наприклад, тут буде один в каное, Степан Гіга, тобто така більш зрозуміла музика для людей. І на ратуші будуть виконавці взагалі такі або локальні, або місцеві. Андрій Зоїн додає, вхід на концерти платний тільки у фортеці, решта локацій безкоштовно. Фестиваль частково фінансує Український культурний фонд, зокрема біля ратуші 29 серпня. Буде концерт на вшанування пам'яті загиблих захисників України, хедлайнером виступу стане гурт «Скрябін». Спеціаліст відділу туризму Кам'янець-Подільської міської ради Віктор Годний говорить, фестиваль «Республіка» відбувається в Кам'янці-Подільському 11-й рік. Додає, захід допомагає привернути увагу туристів та наповнює бюджет міста. В тих закладах, де люди харчуються, де люди проживають, відповідно, місто отримує прибутки, місто отримує доходи, ну, як в вигляді податків. Також це дає можливість залучати нові проекти до Кам'янця-Подільського. За словами організатора республіки Андрія Зоїна, цьогоріч фестиваль перенесли з Хмельницького до Кам'янця-Подільського, оскільки це дає можливість зібрати обмежену кількість глядачів на закритій території. Діана Колесник, Юрій Чорний, новини на Суспільному, Хмельниччина.